Я недавно з великим задоволенням прочитав про те, що опитування, проведені кількома соціологічними службами, показали все-таки таку відрадну, я б сказав, тенденцію. Такі 62% в Україні в цілому, я думаю, на Волині відповідає, читають переважно книжки, тобто друковане. От слово 14, вже біля 14% це читають тільки в інтернеті, в інтернет-виданні, а решта це поєднують і те, дають перевагу. Тобто, якщо ще майже 2/3 читають тільки книжки, ось друковані, такий, так мовити, паперові варіант, то це ще свідчить про те, що ще не так погані справи з книжкою. І якщо є ще серед, переважно більше читають це 45 років і далі, але серед молодих ще зберігається великий відсоток читаючих це не так уже й. Як казав Марк Твен, чутки про мою смерть дещо перебільшені. Так і чутки про смерть книги.